Себе треба захищати. Якщо самі себе не захистимо, ніхто нас не захистить. Ні, шановний віце-президент Байден, який сьогодні з візитом в Україні, ні майбутній президент Трамп. Все на кого сподіваємося, хтось прийде захистить. Колеги, ну невже розуму не вистачає, щоб зрозуміти, що нікому ми не потрібні в цьому світі сильними і незалежними, тільки самим собі. І коли нам розказують, той зробе, той зробе, той зробе, то ми вже бачимо, до чого поробили. Безвізу немає, зате то ліс хочуть забрати, то землю забрати, то українську душу, пісню і слово забрати.